Пола Манафорта та його бізнес-партнера Ріка Гейтса суд відпустив під домашній арешт. Вони сплатили заставу 10,5 мільйонів доларів відповідно. У понеділок Манафорт і Гейтс здалися ФБР. Мін'юст США висунув їх звинувачення за 12 пунктами. В основному американців підозрюють у відмиванні грошей, отриманих від незареєстрованої діяльності у Східній Європі. Зокрема, від партії регіонів і колишнього президента України Віктора Януковича. Слідчі вважають, Манафорт і Гейтс відмили у США понад 21 мільйон доларів. Підозрювані своєї вини не визнають. Пан Манафорт виступав за кампанією Європейського Союзу для українців. Він прагнув допомогти Україні наблизитися до Сполучених Штатів та ЄС. Ці заходи закінчилися у 2014 році. Звинувачення у відмиванні коштів у США я вважаю сміховинними.